У рамках програми «Діти Авдіївки» благодійний фонд «Об'єднання світових культур» привіз дітлахам солодощі. Також навчальні заклади отримали меблі та миючі засоби. Враження у День Святого Миколая збирала Наталя Поколенко. Хто приносить нам подарунки? Хто цілий рік слухняно слухається, він дає подарунки, а хто ні, то узинку. У День Святого Миколая благодійний фонд «Об'єднання світових культур» знову приїхав до Авдіївки. Це вже не перша поїздка, і до неї також готувалися, аби кожна дитина у місті отримала подарунок. Всього вийшло 1862 подарка, що рівняється кількості дітей, які на даний момент знаходяться в місті Авдіївки. Удобніше всього було розподіляти по учебним учреждениям, так як це гарантія того, що кожному дитину буде подарочок ко Дню Святого Миколая. Діти від душі раділи солодощам і говорили про те, що вдома під подушкою вони теж знайшли подарунки. Коли я їхав в садик, під подушкою була конфета. Святой Миколай подарував лизинку. Шоколадка, беседка. Кіно большой. Не принес? Дві сумки папа. Он принес мне орешки. Орешковые конфеты принес. Я хочу себе новую кофту и штаны новые. А на мене пусть не тратяться. Крім цього, навчальні заклади міста від благодійників отримали миючі засоби. А шостій школі ще й пощастило з новими партами і стільцями. Старим тут було понад 50 років. Прежні парти у нас не мінялись, мабуть, з дня основання школи 1962 року. Дуже багато парт стоїть ще з тих часів. Звісно, вони підтримувалися, крашувалися, але наші діти, родителі і підколектив дуже, звісно, раді такому подарку новогоднему. Це найбільша школа в місті. Школа номер 6, и поэтому начали обновление с нее, привезли 3 комплекта парт новых, заказали. Это первые шаги, скажем так, планируется еще, и следующим будут другие школы. Это все в порядке очереди. Учні теж зраділи новим меблям. 48 парт вже поставили у 3 класах 6 школи. Эти парти гораздо красивее и регулируются подростки. Новые, конечно, хорошо, но только скамейки неудобно. Я привыкла просто портфель сзади держать. Цього дня благодійники приїхали до кожного садочка, аби привітати малечу. У дошкільному закладі номер 3 «Чебурашка» сплячим діткам цукерки поклали під подушку. Наталя Поколенко, Андрій Резніков, до тебе.